feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Your soul.
We'll be right back.
ж, друзі, настав той час, коли потрібно обрати кращий гол серед 20. Ми оберемо, хто буде на якому місці. Проте ми не повідомляли, хто буде нашим експертом. І ось цей сюрприз. Наш експерт. Ось він. Сергій. Ні, це був жарт. Ось наш експерт. Мілан. Ні, це теж був жарт. Наш експерт насправді. Друзі, зараз ми зібрались. Ось наш експерт. Хочу вас привітати. Це Костишин Віталій Володимирович. Всі його знають. Це тренер футбольного клубу «Поділля». Ну що ж, ви голосували і одібрали голи, ну, але в нас вийшов трішки такий невеличкий нюанс. Третє-четверте місце набрали однакову кількість. Це наконечний Андрій з Лади та Стецюк Вадим з Червоної Зірки. І ми вирішили, що вони обидва достойні того, щоб бути у фінальній частині нашого зараз голосування, де Віталій Костишин буде обирати кращий гол. Розподілить ці місця сперше, ну, відповідно, у нас зараз вийде 4 місця. І так, призи наші. Перше місце, хочу повідомити, що буде і грошова нагорода. Перше місце 300 гривень, друге, третє, четверте отримують по 200 гривень. І призи від футбольного клубу «Поділля». Перше місце це буде шалик, роза футбольного клубу «Поділля». Друге місце це буде чашка. І третє місце отримає набір вболівальника. Наліпка на лобове скло, магніт від з емблемою футбольного клубу «Поділля» і блокнот. Ну що ж, друзі, давайте починаємо переглядати наші 4 голи. Віталій Володимирович буде їх коментувати. Так, ви готові? Да, так, я вже їх передивився. Там, правда, здивований, декілька хороших голів не попали. Ну, але це голосування, то його буває. Це, на... так, це його збивають. Він сам заробив. Він сам заробив штрафний, так. Да. Да, дуже добре пробив на ударі. Хороший гол. Да, сам заробив, відіграв, схвалили. Ну, хорошим ударом. Непоганий. Хороший гол. Що ж, йдемо до наступного. Так. Ось мій фаворит з моєї команди. Зараз буде. З твоєї команди? Так, з Червоної Зірки. Ти тянеш своїх? Тяне, ну, а як же ж. От. Стецюк Вадим, дивіться, як пробив. Ще раз. До речі, з Червоної Зірки лише один гол потрапив у 20-ку. Багато забивали? Забивали достатньо, щоб потрапити у 20-ку, але потрапив лише один. Ні, ти також хороший, собі підробив. Ви їх багато голів дали. Хороший також був. Цей згрив. Цей непогано. Так, йдемо далі. Так. Так. Це у нас іде Самсонюк Олександр. Цього голу. Зараз дивимося повтор. Все це повтор. Це Рибчинський забував. І ось. Дальній крок. Це гарна атака. Хороше відкривання, зупинив важкий м'яч. В п'ятий номер зіграв, хорошу недодачу, відігрався. Хороше відкривання по флангу. І такий важкий м'яч. Зумів зупинити, обіграти гравця. Здорово пробив. І наш останній. Це твій фаворит. Оце зараз, так. Да, зараз ми подивимося гол, який, ну, на мою думку, був найкращий взагалі. Грицик Дмитро, Хмельницький. Це подача Котового. Ну, зловив м'яч.
дійсно цікаво, де гравці на підборах білі формі. Ніхто не заважає. Ну, дуже здорово зловив м'яч. Що цікаво, це був гол забитий на останніх хвилинах, і він зрівняв рахунок. Тобто, важливий. Це був, да, гол, який на вагу золота був. Хмельницький не став чемпіоном. Можливо, завдяки цьому голу, тому що у фінальній частині вони набрали однакову кількість ДБК очків. І що було б, якби він не забив і вони не виграли тоді очки? Вони б не стали чемпіоном. Можливо, це чемпіонський був. Ну що, вибирайте. Перше, четверте. Да. Почнемо з четвертого місця. Подумайте, хто у нас зайняв четверте місце, хто отримує грошову винагороду у розмірі 200 гривень. Це важко обирати серед тата, все в кожного своє бачення, свій смак. Ну я виберу більше, якщо рахувати з четвертого. Так, почнемо. Четверте місце. Ну давайте з четверте віддамо, напевно, штрафному. Наконечний Андрій. Наконечний Андрій отримує 200 гривень з Лади. Червоної зірки, да? От я третє місце. З червоної зірки. Третє місце отримає Стецюк Вадим. На моє бачення. Так. Ось його приз і 200 гривень. Так. Лишається у нас Самсонюк і оцей Грицик. Самсонюк, Грицик друге місце. Грицик і друге. Самсонюк. Грицик отримує кружку і 200 гривень. Самсонюк перше місце. Самсонюк Олександр з команди «Епіцентр». Моє бачення більше то, що з гри. Розумієш, це по грі все в такт було зроблено. От мені воно більше сподобалось. Ну, якщо брати, вибирати між штрафним і кутовим з цими голами. Да? Мені більше сподобалось те, що по грі. Да? Пройшла атака. Яка передача була, підробив, пробив. Тобто для вас важливе саме командна? Ну, рахуй так. Так. Грошові дам нагороди. Це Самсонюк Олександр отримає цей шалик і грошову винагороду у розмірі 300 гривень. Ми вас вітаємо, ми обрали кращі голи і до нових зустрічей у наступному році. Все, дякую, до побачення. Не лише команди, але й голи. Футбольний паблік міста «Хмельбол» напередодні оголосив голосування на кращий результативний постріл у ворота. До списку потрапило 20 голів від 17 футболістів. Двічі у шорт-лист потрапили Богдан Сулима з команди «ДЮСШ номер 1 Фенікс Україна», Роман Базилюк з «Десни Агро Плюс» та Юрій Рибчинський з ДБК. Підтримка футболістів відбувалася на YouTube-каналі та у мережі Facebook. За підсумками набраних вподобайок організатори визначили топ-четвірку. Вже з-поміж неї експерт, це головний тренер ФК Поділля, сформував остаточний список переможців, які отримують призи. Знімаю матчі чемпіонату міста і, в принципі, бачу ці всі голи. І одразу я побачу якийсь гол, я його собі вирізав, окремо на YouTube залив. І в кінці сезону у мене набралася кількість,
Я якраз порахував, вийшло 20 голів. Сезон вийшов досить непоганий, досить цікавий. Кінцівка була досить цікава. Я всі переглянув, там багато гарних голів і не попали в топ-4, яких ми там по голосуванню вибирали. Більше голи забиті з гри, а не з стандартів. Мені чомусь таке більше подобається.